У кожного з нас свій особистий характер, свій погляд на життя і, звичайно, свій почерк. Тож про почерк і про що він може свідчити, будемо дізнаватися від Олександра Наганова, практикуючого психолога. Доброго дня, пане Олександре, і сьогодні ми розглянемо декілька видів почерку, і ви розкажете, що ж таке і чому саме нам притаманний особливий почерк. Тож, чому? Юля, спасибо, що пригласили. Чому так? У кожного свої черти характера. І лише так, лише тому. У нас, у кожного з нас свій почерк. Почерк, він однаковий, але бувають такі випадки, і особливо у молодшому віці, коли дітей заставляють і змушують писати однаково. У них формується така собі каліграфічна постава. Постава руки, постава пальчиків, і діти намагаються однаково писати. Чи це теж впливає на їхній характер? Это как и чтение. Нас, в принципе, так же учат читать, как бы с рождения. Но одинаковые книжки мы сами читать не будем. Вот. То же касается и почерка. В принципе, нас учат писать одинаково, но после того, как мы уже получаем определенный опыт в определенных условиях, мы вырабатываем это через мозг, интерпретируем и уже потом воспроизводим на бумагу. В принципе, как и движение в танце, как ходьба, это все уникально. Почерк тоже является уникальным по своей природе. Так, як почерк взагалі впливає на характер людини? Чи можна навпаки сформувати в собі такий почерк, який вам допоможе вирівняти ваш характер? Я думаю, ні, оскільки людину прийдеться самого себе переламувати в плані психологічному, як би він має определені черти характеру, определений тип психотичний. Вот. І якщо йому його заставити писати, йому прийдеться це переламити. Тобто, скоріше всього, характер формує почерк, не наоборот. Так, характер спочатку, ну це так само, як ми маємо свої особливості ходити, говорити, писати, читати, і все решта, так, все це притаманне нам, і ми це робимо від себе. Так, так. А насправді дуже є багато різновидів, різних видів почерку, і ми сьогодні, я думаю, розглянемо декілька варіантів, як же може виглядати різний почерк. Ну, давайте такі класичні варіанти розглянемо. Я, до речі, теж можу щось написати, а ви скажете. Пожалуйста. Що там так, що не так. Вот, интересный вариант почерка, почему он для меня интересный. А, давайте ми покажемо ближче глядачам, так. Бо так же це не зрозуміло. Ось на, давайте ближче ось туди, на ту камеру, так, покажіть. Я так думаю, що вже видно, як букви одна з одною з'єднані, якого розміру букви. Як людина пише. Чому цей почерк цікавий, скажіть, будь ласка. Є заглавна буква, завитушки. Почерк дуже рівний, тобто він не падає ні вправо, ні вліво, він просто рівний. Це людина, який любить показувати себе, якому подобається це робити. При цьому він комунікативен і реаліст. Він точно знає, що він хоче, як він себе, в якому положенні знаходиться, і як преподнести себе правильно. Але він любить знаходитися в центрі уваги. Так, тобто, якщо у вас є завиток на першій букві, а сам почерк рівний, то це свідчить про те, що ви любите знаходитись у центрі уваги. Буковка L, якщо ви замітили, не обов'язково, теж має виток. Тобто, це все показати себе. Ага, тобто, ці всі завитки, це ми себе так показуємо. Так. Ви знаєте, краще б я спочатку написала, а потім ви б сказали, що там не так, чи щось так. Попробуйте. Так, ну давайте я спробую, так? Ага, спеціально, ну давайте так і напишемо, спеціально для програми Fresh, так? Угу. Ну я можу написати. Я пишу як каліграфічно, але теж можу подеколи написати так, як мені хочеться. Так, я дуже напишу великими буквами, щоб було всім видно, ну і вам теж. Так, пишемо. Спеціально для програми Fresh. Я так зараз о, напишу і підкреслю. Я думаю, що буде про що поговорити психологам. Будь ласка. Так, є листочок, я вам його віддаю. А, ну що можете сказати? Ну, чесно говоря, такого почерк, в принципі, і чекав від вас. Почему? Потому что буквы очень большие, они присущи творческим людям. Допустим, так. Александр Дюма, когда он приехал в Париж, он имел точно такой же почерк, красивый, каллиграфический. Это ему позволило закрепиться в самом Париже. У Бродского был такой почерк. Это, как правило, талантливые творческие люди. Почерк ровный,
фреш подчеркнули, значит, это очень важно. Это что-то то, что для вас... А как же? Буквы тоже имеют округлый такой характер. Это говорит о открытости, опять коммуникативности. Ну, опять же, в сфере вашей работы это просто необходимо. Ну, мені дуже приємно, що так ви розказали. Насправді, я думаю, що це правда. Дякую. Далі будемо дивитися на наступні види різних почерків, що там ще у нас є. Знаєте, бувають настільки цікаві варіанти, дивишся і не розумієш. Ну, як же так? Взагалі, не зрозуміло, що людина пише. Отакий нерозбірливий почерк. Про що це може свідчити? Это, как правило, может быть у врачей. Если у врачей... А чому? Ну, лікарі повинні навпаки розбірливо писати, щоб всі розуміли, як цей рецепт, як ним користуватися, що робити зі своїм здоров'ям. А вони пишуть нерозбірливо. Я би сказав, на процентів 50 – это їх профорієнтація, яку вони приобрели, виходить. Вони дуже багато пишуть на латині. Очень много пишут лекарств, когда мы этого не видим. Им приходится делать очень быстро, они пишут каракули. Но это не все. Сказал бы, еще 50% зависит от их образа мышления. Если взять, допустим, невропатолога, мы к нему приходим, да, и рассказываем. То есть со мной случилось то-то, эту вещь. И он делает цепочку, когда это случилось, при каких обстоятельствах, как долго вы себя так плохо чувствуете. И логическими доводами он доводит до диагноза. То есть это люди с логическим мышлением. Тобто, якщо нерозбірливо людина пише, то в їхній уяві і взагалі в їхньому житті більше логіки, так, більше раціонального, ніж ірраціонального. Виходить так. Ко мені, допустим, приходив мальчик на консультацію, приводила мама, він в 4 класі вчиться. І якби ви бачили цей почерк, це просто вот такие вот большие штрихи, как бы связаны между собой, но не очень большие, и непонятно, как бы, почему ребенок так пишет. Но если пообщаться с ребенком, то начинаешь понимать, что он не на 4 класс. Вот именно по интеллектуальным способностям. Где-то класс уже 7, как бы он хорошо ставит вопросы, понимает сарказм в 4 классе. И вообще мальчик по себе очень сообразительный. Вот так, вот в школе его, мабуть, дуже вже вчителі... Вот интересно, в плане адаптации ему очень тяжело. Среди сверстников. Знаєте, я коли дивлюсь, як зараз ставляться до таких от дітей, які особливі, то з одного боку ми вже розуміємо, що треба по-іншому до них ставитись, треба їм давати більше можливостей. Але з іншого боку все ж система нас затискає в такі рамки, в такі межі, коли ми не можемо з неї вирватись. І насправді, якщо в однієї дитини буде ось такий почерк, коли вона буде писати незрозумілими буквами, як ви кажете, от такими просто палицями, то для вчителів, мабуть, це проблема, так, в першу чергу. І для батьків також, бо вони не знають, що робити з такою дитиною. Так, ви совершенно праві. Думаю, для батьків це, значить, перший повод беспокоїтися, як би, беспокоїтися здесь я, як психолог, не вижу, але для батьків це завжди беспокойно. Для вчителів в плані професіональності приходиться перевіряти ці тетради з такими каракулями, розбирати їх. А, ну це тільки тому, так? Так, так, ну, і з дитину підтримувати, любити його, спілкуватися з ним на різні теми, які йому, в першу чергу, цікаві, яких він просить, ну, спрашивает, то, в принципі, все вийде, все добре буде. Почерк, може, такий залишиться, але дитина буде розвиватися і буде умним просто. А буває, коли, навпаки, не направо, не правий нахил, а наліво. У нас завжди вчили писати каліграфічно, щоб букви були з'єднані одна з одною і нахил був вправо. А є такі люди, які спеціально викручують букви і пишуть вліво. Про що це говорить? От, наскільки спеціально, не знаю, але, як правило, чомусь кажуть, що лівші. Вот именно левши склонны писать на левую сторону. То есть опускать букву туда. Хотя у меня есть, где-то с собой приносил почерк. Ну, давайте ще розглянемо, це ж будуть ще решта таких варіантів, так? А ви трошки взагалі, скажіть, будь ласка, про що свідчить отакий почерк, коли людина пише наліво? Не про те, що вона не погоджується з загальною точкою зору. Може, в неї якась є своя, інша версія, і вона має впертий характер. Чи може так бути? Це, як правило, разом преобладає над емоціями. Тобто, чоловіку складно проявити, як би. У мене друг такий же. У нас почерк з ним дуже похож, тобто черти схожі, як би, але він їх завалює на ліву сторону. Виходить, це говорить про його сковості. Він все время в себе ходить, у нього скули проявляються, він дуже плохо проявляє емоції, йому тяжело, як би. Але є люди, які близькі для нього, і при необхідності він може їм довіритися. Тобто люди, які все тримають в себе, але можуть при необхідності довіритися. Давайте далі ще розглядати варіант наступний. Який тут ще почерк? Ось такий і... Ну, підніміть, будь ласка, щоб можна ж було показати, побачити, що тут. Це був лівша. Чоловік писав лівша. Лівою рукою. Так, лівою рукою. Але тут ми не бачимо ніяких падінь, наліво немає, як би.
Так, немає. Но тут интересный момент, есть завитушка. Вот, как бы человек это сам по себе спокойный. Смотришь на него, он себя никак не проявляет. Но эта завитушка, она о многом говорит. Человек с изюминкой. То есть он может много о себе сказать внутренне. Как бы если его раскрыть, если ему поверить в него, дать ему потенциал, он покажет что-то, что другие не видят, для чего он готовится сам быть открытым. Угу. Вот, в таком плане. Так, і зрозуміло. А я думаю, що дехто з наших глядачів вже побачив свої варіанти або близькі, схожі до своїх варіантів. Ще розглядаємо. Угу. Такий варіант. Букви такі, бачите, трошки пряміші. То були такі заокруглені, а тут прямі букви. Тут просто чоловік довго думає, щоб правильно, хорошо написати. Ага. То есть для него важно мнение, как оно будет писаться. С английскими, с латинскими литерами мы не очень дружим, поэтому мы их соединяем их посредством палочек, которые сюда подходят. Это скрупулезный человек, который долгое время проработал на одном месте, и ему тяжело что-то начинать, но тем не менее он профессионал в том, что он делает, потому что нужно там долго, ему это нравится. Как бы. Тобто, якщо ось такі поєднуються дуже букви, так, одна з іншою, якщо ми можемо ті літери з'єднати рівно, то це якраз свідчить про те, що людина буде довго-довго сидіти над однією тією справою, так виходить? Да. А якщо розірвані будуть літери, то що тоді? Говорить вообще о широте душевной. То есть, могу делать то, могу делать это. Так, вільна людина. Да, вільна така людина, переменчива. Так, є. Що ще? У нас тут просто стільки ще варіантів є. Хочеться більше охопити, більше всього показати вам. Угу. Здесь, в принципе, можно обратить внимание на то, что почерк падает влево. Так, якщо падає, нерівна сама лінія, самий рядочок, так? Що тоді? Про що це свідчить? О пессимизме человека вот в данном случае, по крайней мере, на сегодняшний день. То есть человек мыслит в негативном аспекте. Что-то есть, какие-то моменты в его жизни, которые его сильно удручают, огорчают, и это отображается на почерке. А, тобто ми можемо теж зробити такий експеримент в себе вдома, наприклад. Ми можемо взяти папірець. Так, якийсь аркуш. Ми можемо взяти ручку і просто спробувати написати якусь фразу, наприклад. І ми подивимося, якщо буде вгору, наприклад, підніматись вона, то це оптимізм, так? Угу. Якщо вниз, то песимізм. Совершенно верно. Так, зрозуміло. Совершенно верно. Здесь ми видим, було предложено, в принципі, написати посередині листа, как бы, но чоловік вибрав... Обрав верхню частинку. Угу. Ага, теж цікаво, чому? Я постою здесь, стороночки, ви мене не трогайте, пожалуйста. Ага, ось як. Вот, тобто можна було написати посередині. Угу. Так, або якщо пишуть внизу, то що тоді? Про що це свідчить? Це теж так називаємо білі діри в науці о почерку. Тобто, якщо внизу, как бы, это, возможно, как подпись, показати себе. То есть, вот я теж здесь, ну, это все, в принципі, когда економія – це бережливість. То есть мы говорим о том, что вот, в принципе, еще остался кусочек бумаги, его можно использовать, чтобы выкидывать. Ось так. Як багато всього можна сказати про людину. Да. Є ще варіанти у вас, щоб ми більше показали? Різні люди. Це вам довелося так з багатьма людьми пропрацювати, щоб все це можна було побачити вживу. Це справжні люди, так, вони є. Ну, але я думаю, що почерк може повторюватись, і у когось з наших глядачів теж є такі варіанти. Що тут? На що можна звернути увагу? Мисль впереді слова. А, то есть человек швидко. Уже за это время, он уже сходил в магазин, поделал какие-то дела дома, то есть уже запланировал что-то на будущее, и он в это время все пишет. То есть, как правило, творческий человек, его быстрая мысль бежит, может какой-то организатор художественный, то есть в таком вот плане, думаю, в вашей профессии тоже такие люди знакомы, у вас очень много, я видел творческих людей, которые находятся, которые достаточно хорошо себя чувствуют. Вот. И вот это не быстренько пишет, ну так, надо сделать это, и вот просто выпаливает это все на бумагу, как бы видим все равно, видно. Да? А видно, что швидко людина писала, так? Не заморачивается. Ну, якщо людина професіонал, якщо це психолог, який вже бачить, то він одразу зрозуміє, де людина швидко писала. До речі, натиск. Наскільки важливий натиск самої пропрацьовки напису, букв, наскільки це важливо? Как правило, люди, которые настроены агрессивно, либо уверены в себе,
То есть они знают, что они хотят от жизни, куда им стремиться, как им быть, их, в принципе, не переубедить. Эти люди пишут очень грубо, то есть они берут маркер, допустим, и пишут жирными линиями, толстыми такими. Это волевые люди. Угу. И напротив, как бы, если человек еле надавливает на листик, то он, как правило, зажат в себе, он боится себя проявить. Эмоции и мысли, которые у него возникают, он даже думает, ну, меня не поймут, скорее всего, мне не за чем говорить об этом людям, потому что я буду не принят в обществе. Ну, стільки всього цікавого можна дізнатися. До речі, ось такі навички, вони використовуються і у багатьох сферах, і у криміналістиці теж. Багато фахівців дивляться і розуміють, хто ж написав. І насправді по деяким рисам почерку можна зрозуміти, чи це одна людина писала, чи може хтось ще підробив почерк. Насправді, наскільки складно підробити ваш почерк? Я думаю, действительно, это сложно сделать, если брать, допустим, от 10 слов, да, и больше как бы уже можно проследить тенденцию. Угу. То есть, в принципе, почерк, да, он по сути меняется, как бы, если мы проводим, если мы, допустим, 1 января написать, то почерк, разумеется, будет дрожать, как бы он будет неуверенный. Можно увидеть психически больного человека, неуравновешенного, также которого, который злоупотребляет спиртным напитком, рука будет просто дрожать. В принципе, вот эта тенденция, как бы, есть, скажем, основные критерии, по которым человек пишет, и настроение, которое влияет на эти критерии. То есть почерк может различаться, но, тем не менее, критерии будут заметны. Так, ну ми стільки всього вже дізналися. Олександр, я вам дуже вдячна за оці усі варіанти, які ми проглянули. Я думаю, що їх є набагато більше насправді, але ж основні моменти, на які ми сьогодні звернули увагу, то вони, мабуть, зустрічаються у більшості людей. І я думаю, що можна звернути увагу на це і щось, можливо, в своєму житті підкоректувати, аби насправді не було негативу, так, щоб ми могли вийти на позитивне сприйняття нашого життя. Тож, я думаю, що ми будемо все це робити, будемо знати себе більше і за допомогою почерку дізнаватися, що робити з тим станом, який є на сьогодні. Ну, спасибо вам большое, спасибо, що пригласили, я був рад знайомству. Так, я теж дуже вам вдячна, ну а ми зустрінемось з вами за декілька хвилин.